Вулиця Перспективна, 2, села Росошинці. Відтепер тут знаходиться новий дільничний пункт поліції. Один із нових опорних пунктів – це достатньо сучасне, комфортабельне приміщення, де постійно буде знаходитися учасник, і тут буде дислоцироватися і патрульна поліція, яка буде приїжджати для організації роботи по тим чи іншим сообщенням і заявленням громадян. Урочисто відкрили дільничний пункт начальник обласної поліції Олег Бех, його заступники, керівники поліції міста і району та дільничні Полтавського районного відділення поліції. Опорний пункт, він потрібний перш за все для безпеки наших громадян, наших мешканців цього мікрорайону, які, так сказати, придбали тут квартири і будуть далі придбавати. Це перш за все робиться для них, для їхньої безпеки, для їхнього, так сказати, комфортного проживання тут. Це приміщення обладнане необхідними для роботи матеріалами, оргтехнікою та відеоспостереженням. Дільничні офіцери Сергій Найде та Богдан Просалов-Василюк, які обслуговують територію Щербанівської сільської ради, прийматимуть громадян згідно зі встановленим графіком.